Українських журналістів на масових акціях одягатимуть в спеціальні розпізнавальні жилети. Ініціатива належить Міністерству внутрішніх справ. Правоохоронці зробили висновки після масових заворушень у Києві 18 травня. Таким чином хочуть убезпечити роботу представників ЗМІ. Сьогодні перші комплекти спеціального одягу отримали дніпропетровські журналісти. Як оцінили медійники нововведення, дивіться далі. Українські правоохоронці вчаться у колег з Німеччини і Росії розрізняти у натовпі працівників засобів масової інформації. Журналістам видають спеціальні жилети із написом «Преса». Тільки таким чином міліціонер зрозуміє у натовпі, що перед ним саме працівник газети, телебачення або радіо. Після подій у Києві 18 травня, коли під час масових акцій було здійснено напад на журналістів центральних ЗМІ, Міністерство внутрішніх справ запропонувало новий елемент верхнього одягу. Яскравий жилет необхідно носити медійникам під час масових заходів, демонстрацій і можливих акцій протесту. У такий спосіб, зазначають правоохоронці, буде легше розпізнати у натовпі журналістів і своєчасно захистити їх від нападів. І, звісно, приймали всі міри для того, щоб во время цих мероприятий представители масс-медиа были под нашей, так сказать, опекой и ни в коем случае не пострадали. Приміряючи новий одяг, журналісти зазначили, що такий жилет дуже нагадує форму працівників ДПС або паркувальників. Втім, пасуватиме усім, навіть з нестандартною комплекцією. Разом з тим, правоохоронці попередили журналістів про обов'язки і правила поведінки на масових акціях. Наприклад, радять внести в телефон кілька смс-шаблонів на кшталт «Мене затримали» або «Я поранений». Окрім цього, міліціонери рекомендують журналістам перед дзвінком у редакцію чітко формулювати повідомлення. У Незалежній асоціації журналістів схвалюють подібне нововведення. Втім, вважають, що кореспондентам у жилеті буде важко проводити власне розслідування. І що таким чином влада може регулювати присутність ЗМІ на масових заходах. Видав жилети, вони посчитали реально діючих журналістів в цьому місті. А далі вже питання контролю. Акції, на яких будуть в цих жилетах, вони заранее рассчитаны на какие-то провокации, возможно, даже управляемые. Если эти провокации будут, людям, которые будут устраивать, скажут, да вот желтые жилеты, не трогайте, все хорошо. Дніпропетровськ – третє місто, де журналістам вручили спецжилети. Першими були ЗМІ у Хмельницькому і Донецьку. Керівництво МВС налаштоване поширити подібну практику і в інших регіонах країни. Євген Коптів, Антон Логуш. Новини 11 каналу.